магнітно-резонансні томографічні знімочки нашого пацієнта, в своєму роді унікального пацієнта. Це Олександр Сергійович, який переніс гостре порушення мозкового кровообігу за ішемічним типом. Унікальним є і цей пацієнт, і та величезна робота медичного персоналу відділення, завдяки якій вдалося не лише врятувати життя військовослужбовцю, а й відновити його життєво необхідні навички. Занині Олександр ходить, говорить і радіє життю. Але ще декілька місяців тому ситуація була геть іншою. Був доставлений до нас авіатранспортом з міста Дніпропетровськ в коматозному стані. Величезний ішемічний інсульт. За розмірами він становив 15 см на 10 см і на 8 см. Практично вся права півкуля була вражена. Люди з півкульовими інсультами рідко відновлюються. З кожним днем він самостійно проходить біля 3 км в шпиталі, самостійно піднімається на 2-3 поверх, самостійно себе обслуговує. В одеському шпиталі він знаходиться на лікуванні 4 місяці. Олександр під час виконання бойових завдань захворів гострим порушенням мозкового кровообігу – ішемічним інсультом. І попри пережите, налаштований дуже позитивно. Каже, що головне – вірити в себе і слухати, і виконувати все те, що наказують лікарі. Так, деякі речі Сашкові ще важко робити. І попереду дуже багато роботи. І в нього, і в лікарів, котрим військовослужбовець безмежно вдячний. Хочу висловити вдячність військовому шпиталю міста Одеса та міста Дніпро за надання медичної допомоги. Своїми янголами-охоронцями медичний персонал вважають всі без винятку пацієнти відділення. Коли я потрапив по швидкій допомозі до клінічного центру, то діагноз був правильно і вчасно поставлений, що дозволило в дуже короткий термін лікарям зробити усе необхідне для того, щоб пацієнт, я одразу відчув швидке одужання і упевнений, що реабілітаційний період у мене дуже швидко мене. Кожного дня і оглядають, і припитують про стан здоров'я, і роблять нові якісь призначення. Хочеться від усієї душі подякувати працівникам за їхню турботу, увагу до пацієнтів. Медичний персонал даного відділення завжди завантажений роботою. Якщо зі світовою пандемією COVID-19 боротьба розпочалася не так давно, то лікарі-неврологи вже давно у двобої зі світовою епідемією інсультів. У порівнянні смертність від коронавірусної інфекції, наприклад, на сьогоднішній день там становить понад 7 тисяч осіб, в той же час, як від інсультів, вже в Україні померло понад 40 тисяч осіб. Цим спеціалістам вкрай важко, адже COVID-19 має дуже складний перебіг для пацієнтів із серцево-судинними та цереброваскулярними захворюваннями. Окрім того, через захворювання на коронавірусну інфекцію дані патології можуть ускладнюватися. В той же час слід відмітити, що посилилось на фоні перенесеної коронавірусної інфекції, ми вже отримали перші випадки, коли ускладнювалися інсультами, інфарктами і ускладнюють інші захворювання. Тож вкотре лікарі нагадують нам про елементарні речі, котрі є дієвими у боротьбі з коронавірусною інфекцією. Дотримання санітарно-гігієнічних та протиепідемічних заходів, носіння маски, відповідно, самоізоляція, якщо це можливо, і дотримання дистанції між громадянами. Ці незначні правила в деякій мірі покращують ситуацію з коронавірусною інфекцією. Бережіть себе, свої родини і бережіть наших лікарів, адже вони – наша єдина надія на якісне лікування та одужання.